Останнім часом чуємо майже у кожному засобі масової інформації, що всі державні органи починають боротися із поділом бізнесу на ФОП. Але ніхто насправді не дає чіткої відповіді, чи дійсно це незаконно. Що насправді каже закон про поділ бізнесу на ФОП та яка реальна судова практика, детально розбираємося у цьому відео, розглядаючи конкретні приклади. Вийшов справді цікавий та гаряченький матеріал, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Питання, хто такі фізичні особи-підприємці, регулює стаття від 50 до 54 у Цивільному кодексі та стаття 128 Господарського кодексу, який, до речі, хочуть скасувати, і там фізична особа-підприємець називається як громадянин-підприємець. Це повністю аналогічні терміни по своїй суті, просто старий стиль написання термінології, тому, власне, Господарський кодекс і хочуть скасувати. До речі, в інтернеті можна зустріти деколи дебільні коментарі, типу «ставайте громадянином-підприємцем і тоді до 2 мільйонів євро не будете платити жодних податків». Звичайно, це є повна дурниця, спрямована на спантеличення розумів людей. Так от, вертаємося до статті 42 Господарського кодексу, яка говорить, що підприємницькою діяльністю є самостійна, ініціативна та систематична діяльність, що ведеться на власний ризик з метою досягнення економічних та соціальних результатів. Також у статті 51 Цивільного кодексу прописано, що до підприємницької діяльності фізичних осіб, чи то ФОПів, чи то громадян-підприємців, залежить хто як називає, застосовуються нормативно-правові акти, що регулюють підприємницьку діяльність юридичних осіб. Тобто, якщо інше не передбачено законом, то ми застосовуємо закони для юридичних осіб. Як наслідок, ми з вами маємо базово доходити до наступних фундаментальних істин. По-перше, ФОП – це той, хто самостійно, ініціативно та на власний ризик веде певний бізнес і оподатковує його згідно Податкового кодексу України, тобто може користуватися як спрощеною, так і загальною системою оподаткування, і при чому спрощена система оподаткування дозволена для використання лише у певних рамках, оскільки є пільговою системою оподаткування. Найбільше питань від державних органів надходить у тому форматі, що коли бізнес поділений на ФОПи, то такі ФОПи, які працюють в межах бізнесу, в більшості навіть і не знають, що вони займаються бізнесом, а просто передали свої документи іншим особам. Щоб проілюструвати певний контраст ситуацій та різних практичних кейсів, покажу вам реальні приклади, коли ФОПи знають і усвідомлюють, що вони роблять, а коли не знають і не усвідомлюють. Приклад перший. Уявимо собі, що ви найпопулярніший комерційний перевізник в Україні. У вас є свій великий автопарк і водії, але з зарплати водія треба платити 41,5%. Крім того, вам треба цих водіїв шукати, адмініструвати їх кадрові документи, а все це гроші. Або ж можна запропонувати 30% гонорару від вартості конкретного перевезення та оголосити про пошук підрядників. І тут у вас з'являється багато свідомих ФОПів, які зі своїми автівками бажають перевозити ваші товари. Якби ж перевізник примусово реєстрував ФОПів водіям, то такі ФОПи були б не самостійні та зовсім не ініціативні і несвідомі того, що відбувається. Тепер беремо інший приклад. Уявимо собі, що ви є найбільшим продавцем товарів в інтернеті. У вас є дуже популярний сайт, про який, в принципі, всі знають, і ви продаєте певний асортимент товарів на цьому сайті. Ви розумієте, що для продажу товару його потрібно офіційно імпортувати в Україну, сплатити ПДВ, адмініструвати процес відправки товарів і так далі. Разом з тим, ви чітко розумієте, що ви можете надати можливості продавати у себе на сайті товари іншим людям. Просто брати за це певну комісію, але, звичайно, вже там не дуже стежити за процедурою, як ці товари у продавців з'являються. Таким чином, на популярних маркетплейсах з'явилося теж багато ФОПів, які самостійно мотивовані ризикувати, ініціативно реєструються та відвантажують свої товари. Причому офіційно діляться комісією від своєї продажі. А тепер кардинально інша схема. Ви маєте свій магазин, де у вас працює багато людей. Ви порахували, що якби ви найняли всіх цих людей і платили б їм офіційну зарплату, довелось би заплатити аж 41,5% податку на зарплату. Ви вирішили, що це дорого, і попросили майже всіх в наказовому тоні відкрити ФОПа. А люди ніби і не проти, але працюють під вашими вказівками, з вашими товарами, не ініціативно і не самостійно. Помітили цю різницю? Сподіваюся, що так, тому що контролюючі органи пробують якраз її відчути і провести диференціацію між самостійними та ініціативними ФОПами та залежними підприємцями. В принципі, ми з вами розглянули різні структури, які є з ФОПами, і всіх їх відрізняє таке популярне сьогодні слово, як кінцевий бенефіціар. Може бути ситуація, коли є багато ФОПів і всі здають свій дохід в одне місце, в якому є окремий бенефіціар, який отримує вигоду. А може бути конструкція, коли ФОПи нібито мотивовані працювати самостійно, але водночас платять за послуги чи діляться комісією за свої продажі. Так от, коли цей кінцевий бенефіціар збирає гроші з ФОПів в одному місці, у нього виникає певний дохід. І якраз до цього доходу найбільше питань, і якщо його вдасться знайти, то за це можна пред'явити звинувачення в ухиленні від сплати податків. З одного боку, ніби кожен ФОП заплатив податок за свій дохід, але по спрощеній системі оподаткування, яка дозволяє платити пільгову ставку податку. Також ФОПи всі цей дохід задекларували, і кожен з них персонально отримав довідку про доходи, що доводить походження коштів саме в цих людей, які є ФОПами. Потім центрально вони здали свою виручку для певного спільного блага, і більша частина коштів залишилася в кишені якогось одного таємничого кінцевого бенефіціара. Ось цей таємничий кінцевий бенефіціар і є порушником з точки зору всіх контролюючих органів. Він отримує дохід і не платить податок, він має багато людей, які в реальності є його підлеглими та працівниками, але не оплачує податки із заробітних плат цих людей, і він дає реальні вказівки, як та в яких інтересах діяти якимось ФОПом. Тепер, коли є фундаментальне розуміння, в чому суть проблематики із ФОПами, слід переглянути публічно відомі кейси і розібрати їх на деталі. Майже рік тому бійці засобів масової інформації одноголосно прокричали: Львівський холдинг-фест ухиляється від сплати податків, тому Бюро економічної безпеки проводить обшуки і звинувачує у поділі бізнесу на ФОПи. І вгадайте що? Бізнес абсолютно не штрафують за поділ на ФОПи, оскільки такого штрафу чи порушення, в принципі, не існує. Згідно публічних даних, звинувачують конкретних керівників холдингу «Фест» у статті 212 Кримінального кодексу у несплаті податків у значних розмірах. А саме несплата податків полягає у тому, що насправді всі працівники компанії були ФОПами, є записи розмов та під час обшуку виявлено документи, що вказують на велику кількість працівників ресторанів, які насправді були не працівниками, а окремими ФОПами, а отже за цих ФОПів не сплачено їхнім кінцевим бенефіціаром реального податку із заробітної плати у розмірі 41,5%, а кожен ФОП за себе скористався пільгою сплати єдиного податку, чим дозволив кінцевому бенефіціару заплатити меншу суму податків. Ключовою особливістю статті 212 Кримінального кодексу є в тому, що якщо вас звинувачують вперше у несплаті податків, ви вільно можете сплатити цей податок і отримати звільнення від кримінальної відповідальності. В принципі, згідно публічних джерел, холдинг-фест так і зробив, сплатив 12,5 мільйонів гривень, і кримінальну справу було закрито, причому, звичайно, це офіційна сплата в бюджет тих податків, які були недоплачені через використання схеми оптимізації. Як бачимо, з цього кейсу ніхто не звинувачує у поділі бізнесу на ФОП, бо в цьому неможливо звинуватити, а проблеми вилізли саме через те, що за найманих працівників не сплачена повна сума податку із їхньої заробітної плати, яка в реальності існувала. Є ще інший відомий кейс, яким свого часу теж хвалилися Бюро економічної безпеки. Гучний заголовок каже, що судитимуть закарпатського підприємця через мільйонні збитки бюджету. Якщо подивитися вже в конкретні деталі, то ситуація досить проста. Звичайний ФОП був на спрощеній системі оподаткування. У 2022 та 2023 роках на ФОП працювали люди, і ФОП не звітував в податкову про цих працівників. На ФОП завели справу за частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу, а саме складання завідомо неправдивих офіційних документів, під чим, скоріш за все, мається на увазі податкова звітність про працівників, в яку не внесені всі працівники, які реально працювали. Стаття, за якою притягувався до відповідальності ФОП, досить насправді сумнівна. Я думаю, в суді ця справа розвалилася, але, звичайно, Бюро економічної безпеки не повідомило результати судового процесу. Чи вдалося їм довести звинувачення, чи ні, насправді невідомо. Я думаю, що, скоріш за все, ні. Важливий висновок з обох публічних кейсів наступний. В жодному випадку ніхто вас не може звинуватити в тому, що ви не відкрили ТОВ, не платили податок на прибуток чи ПДВ. Звинувачують саме ті конкретні доходи і їх неоподаткування, які вдалося знайти на документах. Або це виплата сірої зарплати, або невірно складені звітні документи, ну або, наприклад, неоподаткований дохід фізичної особи, який отримав кінцевий бенефіціар, тобто реальний власник бізнесу, що приховується за шарами ФОПів. Тобто можемо бачити, що незаконним є не сам поділ бізнесу на ФОП, а незаконним є той грошовий потік, який породжується через поділ бізнесу на ФОП у конкретних людей, які беруть участь в цій схемі, і з цим якраз пробує боротися держава. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.